захищали от напрямок стадіону «Динамо», от, і штурмували там зверху. І до нас дуже багато відвідувало журналісти телебачення, як і своїх рідних українських, ось, так і іноземних. Ось, і можливо десь із вами ми зустрічалися на Грушевського. Просто стільки обрить було і стільки за той час подій, що щось, ну, неможливо цього пригадати, щоб все залишилося в пам'яті. От. Але завдячуючи таким людям, як фотографи і журналісти, для нас лишилися ці події в пам'яті. В пам'яті нашій, в пам'яті історії, пам'ять про отих полеглих людей, які загинули.